20 мільйонів гривень із бюджету Ужгородської міської територіальної громади спрямують на підтримку наших захисників. Таке рішення прийняли депутати на черговому засіданні сесії. Сьогодні питання номер один – це підтримка наших Збройних сил і інших підрозділів, які займаються обороною та безпекою нашої країни. Ми майже 20 мільйонів гривень сьогодні виділили з міського бюджету на потреби сил оборони. Тому сьогодні наше основне завдання – це і депутатів, і взагалі нашої країни, це підтримка Збройних сил. Тому ми сьогодні маємо щодня дякувати нашим Збройним силам. Це було основне питання, яке ми сьогодні розглянули у змінах до бюджету Ужгородської міської територіальної громади. Депутати підтримали рішення про перерозподіл коштів на комунальні потреби міста. Зокрема, на деяких вулицях планують замінити дорожні знаки та зробити капітальний ремонт дорожнього покриття. Під час чергового засідання сесії до депутатів звернувся начальник управління контролю за благоустроєм та дотриманням ПДР муніципальної варти міста. Ми працюємо на благо громади, працюємо для того, аби місто очищалося від поганого паркування, для того, щоб благоустрій, для того, щоб ми якісно могли здійснювати свої функціональні обов'язки, просимо підтримати збільшення штату на 10 штатних одиниць. Да, ми приносимо в бюджет міста маленьку суму, якщо рахувати, фактично з травня місяця ми принесли більше 4 мільйонів. Своїми рішеннями міські обранці збільшили штат муніципальної варти на 10 одиниць. Проголосували також за програму розвитку фізичної культури та спорту у місті Ужгород, мета якої є створення відповідних умов для розвитку фізичної культури і спорту, фінансової підтримки кращих спортсменів і команд, покращення матеріально-технічної спортивної бази. Також під час сесії відзначили юного ужгородця Михайла Данила, який привіз бронзову медаль із чемпіонату України з боксу серед юнаків. Посвідчення. Так, тримайте. Видно? Краще сюди. Краще сюди. І вам грамота. І тренер. Тренер. І тренер. Ви пробував кандидатом на 3 спорту. Дякую вам.